Мадьялила, глава п'ята. Діяння Сакші Гопала В Амріта Правагабаші в Шілобактивно такур подає стислий огляд п'ятої глави, Минувши яджапуру, Ши читання магапрабу дістався міста Катака. У цьому місці він відвідав храм Сакші Гопала. Там він почув з уст Шінітінанди Прабу Історію Сакші Гопала. Колись у Відянагарі жили двоє браманів старий і молодий. Обійшовши багато місць прощі, ці два брамани прийшли нарешті до Вріндавана. Старший брамана був дуже задоволений служінням молодого і хотів віддати за нього заміж свою найменшу дочку. Молодий браман отримав від старшого цю обіцянку перед вріндаванським божеством Гопала. Божество Гопала стало їм за свідка. Коли брамани повернулись до Від'янагари, молодший нагадав про обіцяне одруження, але старший браман, нездатний піти насупереч друзям та дружині, відповів, що такої обіцянки не пам'ятає. Через це молодший брамана повернувся до Вриндавана і розповів про все Гопаладжі. Тоді Гопаладжі, вдячний молодому брамані за його віддане служіння, пішов з ним до південної Індії. Гопалджі йшов слідом за молодим браманом, і той чув, як у Гопалджі подзенькують ножні дзвіночки. Коли зійшлись усі шановні люди від Янагари, Гопалджі засвідчив обіцянку, яку дав старший браман. Так відбулось обіцяне одруження. Згодом цар країни збудував для Гопала чудовий храм. Пізніше цар Катака образив царя Оріси, порушав тамадеву. Відмовившись віддати за нього свою дочку і назвавши його двірником Господа Джаганата За допомогою господа Джаганата Порошот там пішов на царя Катака війною і переміг його. Так він здобув і цареву дочку, і разом з тим царство Катак. Тоді Гопалджі, що був дуже зобов'язаний цареві Порошот Тамдеві за його віддане служіння, перевезли до Катака. Почувши цю історію ще читання магапрабу, у великому екстазі любові до Бога відвідав храм копала. З катака він пішов до Буванешвара і оглянув храм Господа Шіви. Так він поступово дістався Камалапури. І на березі річки Бгаргі, заходячи до храму Господа Шіви, довірив свій посох саняці Прабу. Однак Нітянандапрабу розламав посох на три частини і викинув його в річку Бгаргі поблизу місця, що зветься Атаранала. Коли ще читання магапрабу не отримав назад свого посоху, він розсердився і, залишивши товариство Нітянанди Прабу, пішов до храму Джаганатхи сам. Один я складаю шанобливі поклони Верховному Боговій особі Брамання Деві, що задля Брамана проявився як Сакші Гопал. Ідучи власними ногами, він сто днів ішов через усю країну. Його діяння дивовижні джая Джай Ші Четані Джая Ніттянанда, Джая Двайта Чандра Джая Гора Бактаврінда». «Хвала-хвала Господові Ші Четані Магапрабу, хвала-хвала Господові Ніттянанді Прабу, хвала-хвала Ші Адвайті Прабу, хвала-хвала всім відданим Ші Четані Магапрабу». Ідучи далі і далі, Ші Четані Магапрабу та його супутники нарешті дістались Яджапура, що лежить над річкою Вайтарані. Там Господь побачив храм Варагадева і склав Господу Варагадеві свої поклони. У храмі Варагадеви шитані Магапрабу співав, танцював і підносив молитви, ніч він провів у цьому храмі. Далі, Ши шитані магапрабу, пішов до міста Катак, щоб побачити храм Гопала Свідка. Побачивши красу божества Гопала, він був дуже щасливий. У храмі Гопала, ши читані Магапрабу, якийсь час співав і танцював. А тоді, переповнений почуттями, підніс Гопалу багато молитв. Тої ночі шичетані Магапрабу залишився в храмі Гопала і, разом з усіма відданими, з великим задоволенням вислухав історію про Гопалу свідка. Колись Нітянанда Прабу, мандруючи всією Індією по різних місцях прощі, приходив також до Катака, щоб побачити сакші Гопала. 9. Саккі Гопалера Катта сунілокамке Сейкатакоген Прабусуне Магасуке. Тоді Нітянанда Прабу почув від місцевих жителів історію Сакші Копала. Тепер він повторював її і господь чатані Махапрабу слухав з великою радістю. Пояснення. Храм Сакші гопала лежить між вузловою станцією залізниці Буванешвар-Кхурда і станцією Джаганатпурі. Тепер божество стоїть не у Катеці, але воно стояло там, коли туди приходив Нітянанда Прагу. Катак – це місто в Орісі, яке лежить на річці Маганаді. Коли Сакші Гопалу привезли з Відянагара у південній Індії, якийсь час він стояв у катеці. Після того він стояв трохи у храмі Джаганата. Схоже, що у храмі Джаганата між Джаґанатхою і Сакші Гупалом виникла якась суперечка. «Према калага» «любовна свара». Щоб залагодити цю суперечку, цар Оріси збудував на відстані 18 кілометрів від Джаганатпурі село, яке назвали Саттєваді, і в якому встановили Сакші Гопала. Згодом там збудували новий храм. Нині там є станція Сакші Гопал, і люди приїздять до Саттєваді побачити Гопала свідка 10 Пурве браман, тірта корі баре корі логаман Колись у Віддянагарі, що в Південній Індії, жило два брамана. Удвох вони вирушили в довгу подорож відвідати різні святі місця. Спочатку вони побували в Гаї, тоді в Каші, далі в Праязі. Нарешті, з великою радістю, вони прийшли до Матхури. Діставшись Матхури, вони почали відвідувати різні ліси Вріндавана і обійшли Говардан. Вони відвідали всі 12 лісів ванів Вріндавана і нарешті прийшли до селища Вріндаван. Пояснення. На східному березі Ямуни розкинулось 5 лісів: Бадра, Білва, Лога, Бгандира і Магаван. На західному березі Ямуни 7. Мадгу, Тала, Кумуда, Багула, Кам'я, Кадіра і Вріндаван. Побувавши в усіх цих лісах, прочани прийшли до селища, яке називають панчакроші вріндаван Один з 12 лісів ліс Ріндавана простягається від міста Вріндаван до Нандаграма і Варшани, покриваючи площу близько 83 квадратних кілометрів. На цьому терені лежить селище Панчакроші вріндаван 13. Бриндаване Гоувіндастане Магадевалай Сеймандири Гопалира Махасива Гай. У селищі Панджакроші Кроші Вріндаван на місці нинішнього храму Говінди стояв великий храм, де пишно поклонялись Гопалі. Омившись у різних місцях Хомовіння на Ямуні, як оце Кешігат і Каліагат, прочани відвідали храм Гопала. Там вони і зупинились, щоб відпочити. Краса божества Гопала полонила їхній розум. І, відчуваючи велике щастя, вони залишились там на два чи чотири дні. Один з двох браманів був людина похилого віку, а другий молодий. Молодий в усьому допомагав старшому. Молодший браман повсякчасно служив старшому, і старший був дуже задоволений ним та його служінням. Старий чоловік сказав молодшому. Ти зробив для мене так багато, ти допоміг мені відвідати всі ці святі місця. Навіть мій син так мені не служить. З твоєї ласки, під час цієї подорожі, я не відчував утоми. Якщо я не вшаную тебе якось, то буду невдячним. Тому я обіцяю дати тобі в дар свою дочку. Атаева Томай, амі дібо, дан 21. Чотові прокоге, сунові промагасай, асамбава кого кине, дяїна гігай. Молодший Брамана відповів. Шановний добродію, послухай, будь ласка, ти кажеш щось дуже незвичайне, такого ніколи не буває. 22. Мага коліна томі, біддя данади правін, амі аколіна ар, дана віддягін. Ти належиш до найшляхетнішого роду. Ти людина високоосвічена і дуже заможна. Я зовсім не аристократ і не маю ані порядної освіти, ані багатства. Пояснення. На винагороду за доброчесну діяльність людина може бути наділеною чотирма багатствами. Вона може з'явитись на світ в аристократичній родині, отримати добру освіту. Мати гарну вроду чи володіти значним достатком. Ці ознаки свідчать про те, що в минулому житті вона діяла доброчесно. І понині серед аристократичних сімей в Індії шлюб з простолюдином річнимислимо. Нехай навіть він належить до тої самої касти, щоб зберегти аристократичність таких шлюбів цураються. Жоден бідняк не наважиться одружитися з дочкою багатія. Через це... Коли старший браман запропонував молодому руку дочки, той не повірив, що зможе одружитися з нею. Тому він запитав старшого брамана, чому той пропонує таку нечувану річ Асамбгала. Для аристократа запропонувати руку своєї дочки людині неосвіченій і бідній було річчю нечуваною. 23. -дана -патра -амі -томара КРИШНА СЕВА Пане. Я не годжусь в нареченні твоїй дочці. Я служу тобі тільки для того, щоб вдовольнити Кришну. Пояснення. Обидва брамана були чисті вайшнави. Молодший браман догоджав старшому тільки для того, щоб задовольнити Кришну. Шимат Бхагаватам 11, 19, 21 Кришна каже Мат Бхагтапу Джабя. Найвище служіння це служіння моєму відданому. Отож, за Гоудія Вайшнавською філософією, філософією чайтані Магапрабу, найліпше бути слугою слуги Бога. Не слід намагатись послужити Крішні прямо. Чистий вайшнав служить слузі Крішни і вважає себе за слугу слуги Кришни. Господь Кришна цим задоволений. Шіла Рутанда Стакур підтверджує істинність такої філософії. Чарія вайшнава сева ністара кева. Неможливо досягнути звільнення, слугуючи Крішні прямо і не слугуючи звільненому вайшнаву. Для цього конче потрібно служити слузі Кришни. 24 Брамана Сивая Кришне Ира Прити Барахой Тангара Сантоше Бхакти Сампада Бадавай. Господь Кришна дуже задоволений, коли служать Браману. А коли Господь задоволений якоюсь людиною, багатство її відданості зростає. Пояснення. Шіла Бхакті Сіданта Сарасваті Такур щодо цього зазначає, що молодший Браман служив старшому для того, щоб – Задовольнити Крішну. Чи не були звичайні світські стосунки? Крішна задоволений тоді, коли служать Вайшнаву. Через те, що молодший браман служив старшому, господь Гопал погодився стати свідком у їхньому сватанні, аби врятувати честь обох відданих. Певно, що Магапрабу не припали б до вподоби розповіді про шлюбні справи, якби це не стосувалось двох вайшнавів. Шлюбні обряди і стосунки описані в тих розділах писань, що торкаються сільських справ, і їх називають Кармаканда. Однак вайшнави байдужі до кармаканди. Шіла Нарутанда Астакур каже Кармаканда, гіанаканда, кевала, Вішера банда. Вайшнава не цікавлять у ведах ані розділи Кармаканди, ані розділи гіанаканди. Справжній вайшнав має їх просто за дбан отрутою. «бішера, банда. Іноді ми беремо участь в шлюбних церемоніях наших учнів, але це не означає, що нас цікавить діяльність Кармаканди. Сторонні люди іноді засуджуються, не розуміючи вайшнавської філософії і наполягаючи на тому, що саньясі не повинен проводити шлюбної церемонії між юнаком та дівчиною. Однак це вже не кармаканда, адже наша мета поширити рух свідомості Кришни. Ми даємо широкому загалу людей всі можливості стати на шлях свідомості Кришни, а для того, щоб допомогти відданим зосередитись на служінні Господові, їм у певних випадках дозволено одружуватись. Ми пересвідчились, що такі одружені пари справді дуже сумлінно служать місії, тому участь санясів шлюбних церемоніях не слід хибно витлумачувати. Ши читання Магапрабу і Нітянанда прабу з великою насолодою слухали про шлюб молодого брамана і дочки старшого брамана. 25. Боробі прокоге туміна коросамшай, то мике канадибуамікорілонищай. Старший браман відповів Дорогий юначе, не сумнівайся в моїх словах. Я дам тобі в дар руку своєї дочки. Я вже вирішив. Молодий брамана сказав. В тебе є дружина і сини, а також великий гурт родичів та друзів. Без згоди, друзів та родичів, ти не зможеш дати мені в дар руку дочки. Згадай лишень історію цариці Рукміні та її батька Бішмаки. Цар Бішмака хотів віддати свою дочку Рукміні у дар Крішні, але Рукмі, його старший син, проти цього заперечив. Тому Бішмака не зміг здійснити своє рішення. Поясни. Як сказано в Шимат Баготам 10.52.25, 25. Бандуна мічатам датум кришнає багеним нріпа, та то Кришна двід рукмічайдя маманнята. Цар Відарби Бішмака хотів віддати свою дочку рукміні Господові Кришні, але рукмі, старший з його п'яти синів, заперечив проти цього. Тому Бішмака відмовився від цього рішення і вирішив віддати рукміні царю Чеді Шішупалі, що був довіреним братом Крішни. Однак Рукміні вдалася до хитрощів, вона послала Крішні листа з проханням викрасти її. Тому Крішна, щоб задовольнити рукміні свою велику віддану, викрав її. Внаслідок цього між Крішною та гуртом противників на чолі з Рукмі, братом Рукміні, зав'язався запеклий бій. Рукмі зазнав поразки. І Крішна за брутальні слова збирався його вбити, але на прохання рукміні пощадив. Щоправда, своїм мечем Крішна зголив рукмі все волосся. Що й Баларамі це не сподобалось, і тому для задоволення рукміні Баларама вичитав Крішні за це. 29. Борові прокоге коння Морони Джадан ні шеді рібеконджан. Старший Брамана сказав Моя дочка належить мені. Якщо я вирішив віддати комусь те, що мені належить, хто насилі мене зупинити? Дорогий юначе, я дам тобі свою дочку в дар і знехтою думкою всіх інших. Не сумнівайся в моїх словах. Просто погодься на мою пропозицію. 31. Молодший Брамана відповів Якщо ти вирішив віддати свою молоду дочку за мене, то скажи це перед Божеством Гопала. 32. Ставши перед Гопалом, старший брамен сказав Дорогий Господи, будь ласка, стань за свідка в тому, що я віддав свою дочку за цього юнака. Пояснення. В Індії досі ведеться віддавати дочку заміж просто на словах, давши обіцянку. Це називається вагдатта. «Вагдатта» датта означає, що батько, брат чи опікун дівчини дав слово, що її віддадуть за певного чоловіка. Після того ця дівчина не повинна одружуватись ні з ким іншим. Чесне слово, батька чи опікуна береже її для одного визначеного нареченого було багато випадків, коли батьки маленької дівчинки давали комусь слово, що їхня дочка стане дружиною сина цієї особи. Обидві сторони згідні чекати, поки хлопець і дівчина виростуть, і вже тоді відбувається шлюб. За цим звичаєм, що існує в Індії віддавна, старший браман пообіцяв свою дочку молодшому браману в дар і свою обітницю склав перед божеством Гопала. В Індії заведено шанувати будь-яку обітницю, складену перед божеством. Таку обітницю неможливо забрати назад. В індійських селах, коли між якимись двома сторонами виникає суперечка, щоб її залагодити, ідуть до храму. Це сказане перед Божеством вважають за правду, тому що перед Божеством брехати ніхто б не наважився. Цієї самої засади дотримувались у битві на Курукшетрі. Тому на початку Багавадгіти сказано: Дарма Кшетре, курукшетри, -курук не розвиваючи свідомості Крішни, людське суспільство скочується до найнижчого рівня тваринного життя. Рух свідомості Крішни відіграє вкрай важливу роль. У суспільстві, відроджуючи серед людей свідомість Бога. Якщо люди насправді розвинуть свідомість Бога, всі суперечки можна буде залагоджувати без суду, як це було у випадку з двома браманами, суперечку між якими залагодив свідок Гопал. 33. Тоді молодший Брамана звернувся до Божества. Дорогий Господи, Ти мій свідок. Якщо виникне потреба. Я покличу тебе засвідчити цю угоду. Після цих розмов брамани вирушили додому. Як завжди, молодий браман опіклувався про старшого, наче той був його гуру, духовний вчитель, всіляко йому слугуючи. Повернувшись до Віддянагара, обидва брамани розійшлись по домівках. За якийсь час старший браман почав непокоїтись. Він почав думати. Я дав слово браману у святому місці, і моя обіцянка неодмінно повинна здійснитись. Я повинен тепер повідомити про це свою дружину, синів, інших родичів та друзів. Отож, одного дня старший брамана зібрав усіх своїх родичів та друзів і розповів перед ними всіма про все, що сталося перед Гопалом. Коли всі, хто належав до сімейного кола старого брамана, почули його розповідь, вони обурено загаласували. Всі вони попрохали його більше не повторювати таких пропозицій. Вони зійшлись на одному якщо ти віддаси свою дочку до ницої родини, твоя аристократичність піде прахом. Коли люди почують про це, вони з тебе глузуватимуть. Старший браман сказав: Як я можу забрати назад слово, яке я дав у святому місці під час паломництва? Хоч би що сталося, я таки мушу дати йому вдар свою дочку. Родичі в один голос сказали Якщо ти віддаси свою дочку за цього юнака, ми з тобою повністю порвемо. А дружина і сини проголосили Якщо це станеться, ми вип'ємо отруту і помремо. Старший Браман сказав Якщо я не віддам дочки за молодого брамана, він покличе за свідка Шігопаладжі і забере мою дочку силою. Тоді вся моя побожність піде на нівець». Його син відповів. Божество може бути свідком, але воно в далекій країні. Як воно може прийти і засвідчити проти тебе? Чому це тебе так хвилює? Ти не мусиш прямо відмовлятись від своїх слів, казати неправду немає потреби. Просто скажи, що ти не пам'ятаєш своєї обіцянки. Якщо ти просто скажеш я не пам'ятаю, я сам подбаю про все інше, вступивши в суперечку Я переможу молодого брамана». Пояснення. Син старшого Брамана був атеїст і послідовник Рагуната Смріті. Він умів дуже добре заробляти і рахувати гроші, але був останнім дурним. Через це він не вірив ні в духовну природу божества, ні в Верховного Бога особу. Тому, як всі ті, хто поклоняється ідолам, він вважав образ Господа, зробленим із каменю чи дерева. Він став запевняти батька, що. Їхній свідок був просто кам'яним божеством, нездатним говорити. До того ж, запевняв він батька, божество стояло дуже далеко і не могло прийти, щоб виступити свідком. По суті, він сказав не турбуйся, не треба брехати прямо, просто вдайся до дипломатичної мови, як то зробив цар Юдиштира, сказавши Дроначарі Ашватама Гата Іті Гаджа. Тримайся цієї лінії і просто кажи, що нічого не пам'ятаєш і нічого не знаєш про обіцянки, за які каже молодий Браман. Якщо ти даси мені таку основу, я зумію навести всілякі докази і переможу його у словесній грі. Я врятую тебе від потреби віддавати за нього свою дочку і так буде врятовано нашу аристократичність. Тобі немає про що хвилюватись. 46. Ці слова дуже стурбували старого брамана. Відчуваючи себе безпорадним, він просто зосередив свою свідомість на лотосових стопах Гопала. Старший брамана став молитись. Дорогий Господи Гопало, я віддався під притулок твоїх лотосових стіп і тому прохаю тебе милостиво захистити мене від порушення релігійних засад і разом з тим врятувати від смерті моїх родичів. Наступного дня, коли старший браман глибоко розмірковував про своє становище, до нього додому прийшов молодий браман. Прийшовши, молодий браман шанобливо поклонився, а тоді, у великому смиренні склавши руки, промовив ти пообіцяв дати мені удар свою дочку, а тепер нічого не кажеш. Що ти вирішив? Коли молодий Брамана звернувся до старшого брамана з такими словами, той ніяк не озвався. Скориставшись із цього, вискочив його син і ціпком замахнувся на юнака. Син сказав: Гей, найне зі жізниці! Ти хочеш одружитись на моїй сестрі, але ти наче Карлик, що хочеш схопити місяць. Побачивши в руці сина старшого брамана ціпок, молодий браман втік. Однак наступного дня він скликав усіх селян. Тоді селяни послали за старшим браманом і привели його до зібрання. Молодий браман звернувся до них з такими словами: цей добродій пообіцяв віддати за мене свою дочку, але тепер не тримає свого слова. Будь ласка, з'ясуйте, чому він так чинить. Всі зібрані там люди запитали старшого брамана. Якщо ти вже пообіцяв віддати йому в дар свою дочку, чому ти не виконуєш своєї обіцянки? Ти дав слово честі? Старший брамана сказав Дорогі друзі, послухайте, будь ласка, що я вам скажу. Я не пригадую, щоб я давав саме таку обіцянку. Коли син старшого Брамана почув це, він використав це як нагоду вдатися до демагогічних хитрощів. З великим нахабством він став перед зібранням і сказав. Мандруючи різними святими місцями, мій батько носив із собою багато грошей. Побачивши гроші, цей негідник вирішив їх здобути. Крім цієї людини з моїм батьком не було нікого. Домішавши в їжу дурман дутура, цей негідник звів його з розуму. Забравши всі гроші мого батька. Цей негідник проголосив, що їх поцупив якийсь злодій. Тепер він запевняє, що мій батько пообіцяв віддати за нього свою дочку. Ви всі тут зібрані, шановні добродії. Будь ласка, розсудіть, чи годиться віддати дочку, мого батька цьому брамену злидарю. Почувши ці слова, зібрані люди дещо засумнівались. Вони подумали, що, спокусившись багатством, людина цілком здатна знехтувати засадами релігії. Тоді молодий брамен сказав: Шановні добродії, послухайте, будь ласка, просто щоб виграти суперечку цей чоловік бреше. Дуже задоволений з мого служіння. Цей браман сказав мені з власної волі, я обіцяю віддати свою дочку за тебе. Тоді я попрохав його не робити цього і сказав: О найліпший з браманів, я не пара твоїй дочці. Ти високоосвічений вчений, багата людина аристократичного роду, натомість я людина бідна, неосвічена і зовсім не аристократична. Однак цей браман стояв на своєму. Знову і знову він прохав мене прийняти його пропозицію, кажучи, я дав свою дочку тобі, будь ласка, прийми її. Тоді я сказав, послухай ну будь ласка, ти вчений браман, твоя дружина, друзі та родичі ніколи не дадуть на це згоди. Шановний добродію, ти не зможеш виконати свою обіцянку. Ти порушиш своє слово. Але браман знову і знову наголошував на тому, що обіцяє віддати за мене свою дочку. Я віддав свою дочку за тебе, не вагайся, вона моя дочка, і я дам її тобі. Хто мені на силі це заборонити? Тоді я зібрав думки докупи і попрохав брамана дати свою обіцянку перед Божеством Гопала. Тоді цей добродій сказав перед Божеством Гопала, Дорогий Господи, будь ласка, стань засвідка в тому, що я віддав свою дочку в дар цьому браману. Взявши божество Гопала за свідка, я звернувся до його лотосових стіб зі смиренним проханням. Дорогий Господи, якщо пізніше цей брамана завагається і не хотітиме віддавати за мене дочки, я покличу тебе за свідка. Будь ласкавий, візьми це до уваги. Так я вдався по допомогу в цій угоді до великої особи. Я попрохав Верховного Бога бути мені за свідка. Слова Верховного Бога особи визнає весь світ. Пояснення. Хоча молодий Браман сказав, що він далеко не аристократ з походження, а звичайна неосвічена людина, він мав одну добру якість вірив, що верховний богособа найвищий авторитет, без вагань визнавав слова Господа Крішни і був твердо переконаний, що на Господа можна покластись. На думку про Магараджі, одного з авторитетів у науці про верховного Богоособу. Такого переконаного, непохитного віданого Господа слід вважати за найобізнанішого вченого ман'є дгітам уттамам. Чистого віданого, що твердо вірить у слова Верховного Богоособи, слід вважати найосвіченішим вченим, найшляхетнішим аристократом і найбагатшою в світі людиною. У такого відданого самі собою з'являються всі божественні якості. Ми, беручи участь у проповідницькій діяльності Руху свідомості Крішни, як слуга, слуги, слуги, слуги Верховного Богоособи, повністю віримо в слова Крішни та його слуг учнівської послідовності. Отож, ми знайомимо зі словами Крішни весь світ. Хоча ми, люди небагаті і не високоосвічені вчені, і хоча ми не належимо ні до якого аристократичного роду, цей рух вітають і він швидко поширюється світом. Хоча ми бідні і не заробляємо грошей, коли нам потрібно, Кришна їх дає. Коли нам потрібні люди, Кришна посилає нам їх, як сказано у Багавадгіті 6.22. Labdha Воістину, якщо нам вдасться здобути прихильність Верховного Богоособи, Крішни, нам не потрібно буде більше нічого. Певно, що ми не потребуємо речей, яких так прагнуть матеріалісти. Скориставшись із нагоди, старший Браман одразу ж підтвердив, що це правда. Він сказав: якщо Гопал сам прийде сюди виступити за свідка, я неодмінно віддам свою дочку за молодого Брамана. Син старшого Брамана відразу погодився з ним, кажучи, так, це дуже хороша угода. Пояснення. Як на душа в серці всіх живих істот, Кришна знає всі бажання, прохання і молитви кожної істоти. Хоча ці бажання можуть суперечити одне одному, Господові доводиться влаштовувати такі ситуації, в яких будуть задоволені всі. Так було і під час сватання молодого брамана до дочки старшого. Старший Браман, звісно, хотів дати свою дочку в дар молодому браману. Але його син і родичі стали цьому на заваді. Старший Браман шукав способу виплатитись із цього складного становища і дати дочку молодому браману. Його син, атеїст і крутій, думав, як перешкодити шлюбові. Бажання батька і сина були протилежні. Але Кришна створив ситуацію, за якої обидва зійшлися на одному. Обидва погодились, що. Якщо божество Гопала прийде і стане за свідка, то дочку віддадуть за молодого Брамана. 79. Старший браман думав Господь Кришна дуже милостивий, і тому неодмінно прийде підтвердити мої слова. Синатеїст думав: Не може бути, щоб Гопал прийшов свідчити. З цими думками батько і син дійшли згоди. Молодий браман з цієї нагоди сказав Будь ласка, запишіть це на папері чорним по білому, щоб ви знову не змінили свої слова. Угода була записана чорним по білому перед усіма присутніми, що, взявши підписи обох сторін, виступили як посередники. Тоді молодий браман сказав Шановне зібрання, послухайте мене, будь ласка. Цей старший браман безперечно, людина правдива і дотримується релігійних заповідей. Він зовсім не хотів ламати своєї обіцянки, але злякався, що його рідні накладуть на себе руки і тому сказав неправду. Силою праведності старшого брамана я покличу Верховного Богоособу за свідка і так збережу його слово честі. Почувши щирі запевнення молодшого брамана, деякі атеїсти в зібранні почали глузувати. Однак дехто сказав. Врешті-решт, Господь милостивий, і якщо захоче, то прийде. Після зібрання молодий браман вирушив до Вріндавана. Прийшовши туди, він насамперед шанобливо поклонився божеству, а тоді все докладно розповів. Він сказав Господи, ти захисник браманічної культури. Ти дуже милостивий. Тому, будь ласка, пролий свою велику милість, захистивши релігійність двох браманів. Дорогі Господи, я не думаю стати щасливим, отримавши дочку Брамани за дружину. Я просто думаю про те, що цей Браман порушив свою обіцянку, і від цього мені дуже прикро. Пояснення. Молодим браманом рухало аж ніякне бажання одружитись із дочкою старшого брамана задля чуттєвої втіхи та матеріального щастя. Молодий браман прийшов у Вріндаван. І попрохав Верховного Бога особу стати йому за свідка зовсім не для цього. Його турбувало одне старший браман дав обіцянку, і якщо гопал її не засвідчить, то це заплямує духовне життя старшого брамана. Тому молодий браман пішов по захист і допомогу божества. Отже, молодий браман був чистий вайшнав і не бажав чуттєвої насолоди, він хотів тільки служити Верховному Богові особі і старшому браману. Що теж був глибоко відданим Господові Вайшнавом. 90. Молодий Брамана далі сказав Дорогий повелителю, ти дуже милостивий і знаєш усе. Тож, будь ласка, стань за свідка в цій справі. Той, хто знає правду, але не дає свідчення, стає замішаний в гріху. Пояснення. Стосунки між відданим і Господом дуже прості. Молодий браман сказав Господові. Ти знаєш усе, але якщо ти не виступиш свідком, ти станеш замішаний у гріху. Щоправда, для Господа неможливо стати замішаним у гріху, чистий відданий, хоча і знає про Верховного Господа все, може розмовляти з ним, наче зі звичайною людиною. Взаємини між Господом і його відданим завжди дуже прості і відверті, але є й певний етикет це все можливе через тісний зв'язок, що існує між Господом і відданим. Господь Кришна відповів. Мій дорогий брамано, повертайся до себе додому і склич загальне зібрання. На зібранні просто постарайся згадати мене. Я неодмінно з'явлюсь там і захищу честь вас, обох, браманів, засвідчивши ту обіцянку. Молодий браман відповів Любий повелителю, навіть якщо ти з'явишся там як чотирируке божество вішно, ніхто з тих людей не повірить у твої слова. Тільки якщо ти підеш туди в цьому образі копала і сам промовиш ці слова своїми прекрасними востами, до твого свідчення прислухаються всі люди. Господь Кришна сказав. Я ніколи не чув, щоб Божество ходило з одного місця до іншого. Браман відповів: Це правда, але як тоді ти, дарма що Божество, говориш зі мною? Люби, Господи! Ти не СТАТУЯ, ти безпосередньо син Нанди. Задля старого брамани ти можеш зараз зробити таке, чого ще не робив ніколи. 97. Гасіяго Палакоге, суного Браман, томар паче паче амікорібоман. Тоді Шейко усміхнувся і сказав Дорогий Брамано, слухай но, ну, я піду з тобою, ідучи слідом. Пояснення Розмова між Господом Шикришною і Браманом доводить, що Господь у своєму образі Арчамурті, тобто у зробленій із матеріальних елементів формі, не матеріальний, тому що ці елементи, хоча і відокремлені від Господа, також становлять частку Господньої енергії, як про те сказано в Багаватгіті. Елементи являють собою енергію Господа, а енергія і джерело енергії невідмінні. Тому Господь може проявитись через будь-який елемент, як сонце, проявляючись через свої промені, може поширювати своє тепло і світло. Так само Крішна своєю незбагненною могутністю може проявитись у своєму первинному духовному образі через будь-який матеріальний елемент, зокрема через камінь, дерево, фарби, золото, срібло та самоцвіти. Адже всі матеріальні елементи його енергія. Шастри застерігають. Шиладгі, божество у храмі Арча Мурті не слід вважати за камінь, дерево чи будь-який інший матеріальний елемент. Молодий Браман перебував на високому рівні відданості і тому знав, що божество Гопала, хоча й здається каменем, не камінь. Божество це сам син Нанди Магараджі Нандана. Тому божество на силі діяти точно так само, як діє Господь у своїй первинній подобі Кришни. У розмові з молодим Браманом Господь Крішна просто хотів перевірити його розуміння арче віграхи. Це означає, що ті, хто зрозуміли науку про Кришну, про ім'я Кришна, його образ, якості та все інше, можуть також розмовляти з божеством. Однак звичайній людині божество буде здаватись виробом із каменю, дерева чи іншого матеріалу. Усі матеріальні елементи в кінцевому підсумку походять із верховної духовної істоти, і тому у вищому розумінні нічого матеріального насправді не існує. Кришна всемогутній, всюдисущий і всезнаючий, і тому він у будь-якій формі без труднощів може спілкуватись із своїм відданим. З милості Господа відданий досконало розуміє, як спілкуватися з Господом. Він може розмовляти з Господом віч на 98. Господь вів далі Не озирайся, щоб подивитись на мене. Щойно ти на мене подивишся, я залишусь стояти на тому самому місці. Чуючи звук моїх ножних дзвіночків, ти знатимеш, що я йду за тобою. Щодня вари один кілограм рису і пропонуй мені я їстиму той рис і йтиму слідом за тобою. Наступного дня браман попрохав дозволу Гопала і вирушив до своєї країни. Гопал ішов за ним крок у крок. Коли Гопал ішов за молодим браманом, було чути дзенькіт дзвіночків на його щиколотках. Браман дуже задоволений, готував для Гопала найліпший рис. Так, молодий браман ішов далі й далі, аж поки дістався своєї країни. Підходячи до свого села, він замислився. Ось я й повернувся до свого села. Тепер піду додому і скажу всім людям, що прийшов мій свідок. Браман подумав, що люди не повірять у прихід божества Гопала, не побачивши його безпосередньо. Але навіть якщо Гопал залишиться тут, міркував він, боятись немає чого. З цими думками, браман озирнувся назад і побачив, що Гопал, верховний богособа, стоїть і усміхається. Господь сказав браману. Тепер можеш йти додому. Я залишусь тут і далі не піду. Тоді молодий браман пішов до селища і повідомив усіх про прихід Гопала. Почувши це, люди були вражені. Всі селяни кинулись дивитися на свідка Гопала. Коли вони бачили, що Господь справді стоїть там, всі вони простирались у шанобливих поклонах. Зібравшись, люди були зачаровані красою Гопала. А коли почули, що він прийшов сюди сам, то безмежно дивувались. Тоді старший брамана дуже щасливий підійшов і впав наче палка перед Гопалом. Так, у присутності всіх селян Господь Гопал засвідчив, що старший брамана запропонував свою дочку в дар молодому браману. 113. Після шлюбної церемонії Господь сказав обом браманам ви двоє мої вічні слуги з життя в життя. Пояснення. Є багато відданих, що, як ці двоє браманів із Відянагари, є вічні слуги Господа. Їх називають ніттясідами, вічно досконалими. Хоча ніттясіди з'являються в матеріальному світі і скидаються на його звичайних жителів, вони ніколи ні за яких обставин не забувають верховного богоособу. Це ознака нітясіди. Є дві категорії живих істот ніття-сіди і нітябадги. Нітясіди ніколи не забувають своїх стосунків із верховною особою, натомість нітябадги завжди зумовлені, ще навіть до Ніття-бада ніколи не пам'ятає своїх стосунків із Верховним Богом особою. Тут Господь повідомляє двом браманам, що вони його слуги народження за народженням. Вислів, народження за народженням стосується матеріального світу, бо в духовному світі немає народження, смерті, старості чи хворіб. З наказу верховного богоособи ніття Сідга залишається в матеріальному світі, наче звичайна людина, але єдина турбота Ніття-сідди Сіди поширювати славу Господа. Даний випадок схожий на звичайну історію одруження між двома звичайними людьми. Однак Кришна. Визнав цих двох браманів за своїх вічних слуг. Обидва брамани віддали на це сватання багато сил, зовсім як матеріалісти, але діяли вони як вічні слуги Господа. Усінні тясіди в матеріальному світі на сторонній погляд трудяться як звичайні люди. Але вони ніколи не забувають свого становища господніх слуг. Варта уваги ще одна річ: старший брамана походив із аристократичного роду і був вчений та багатий. Молодий браман походив із звичайного роду і не мав освіти. Але ці світські якості не мають значення для ніття Сіди, що віддає себе служінню Господові. Ми повинні визнати, що ніття-сіди цілковито відмінні від ніття бад звичайних людей. Шіла наротамдастакор це підтверджує ніття сіда карімане седяе Браджендра сутапас. Той, хто визнає супутників Господа читання Магапрабу за ніття Сід, неодмінно підніметься до духовного царства і стане супутником Верховного Господа. Також слід розуміти, що Гоуда Мандала Бгумі, місця Бенгалії, в яких бував бувавші читання Магапрабу, невідмінні від Враджабумі Вріндавана. Між жителями Вріндавана і жителями Гоуда Мандалабумі, тобто Шидгам маяпури немає різниці. 114. Анандантар. Далі Господь сказав Я дуже задоволений вашою чесністю. Тепер ви можете прохати в мене благословення. З великою втіхою два Брамана опрохали в Господа благословення. Брамани сказали. Будь ласка, залишись тут, щоб люди в усьому світі знали, який ти милостивий до своїх слух. 116. Господь Гопал залишився, а два брамана стали йому служити. Почувши про цю подію з різних країн, щоб побачити Гопала, стало приходити багато людей. Врешті-решт, про цю чудесну історію почув цар країни. Він теж прийшов побачити Гопалу і мав від цього величезну втіху. Цар збудував для Гопала гарний храм, і в ньому йшло впорядковане служіння Господові. Гопал широко прославився, як сакші гопал гопал Свідок 119 так, Сакші Гопал залишився у Відянагарі і тривалий час приймав там служіння. Пояснення. Це місто Віддянагар лежить у Трайлангадеші. У південній Індії на березі річки Годаварі. Місце впадання Годаварі в бенгальську затоку називається Котадеш. Царство Оріса було дуже могутнім, і Котадеш була столицею Оріси. Тоді Котадеш. Звалась Віддянагара. Раніше це місто розкидалось на південному березі Годавері. В ті часи Орісо зумів підкорити собі порушот там дев, і він сформував уряд Оріси. Нині місто Віддянагар розміщене на південний схід від річки на відстані якихось 30-40 кілометрів від Раджа Магендри. За часів Магараджі Пратапарудри губернатором там був Шрі Раманан Віджая нагар не є те саме, що Нагар. 120. Згодом країну завоював цар Оріси Порушоттам Дев. Той цар переміг царя Нагара і заволодів його троном манікя Сімгасаною, оздобленим численними самоцвітами. Цар Порушатам Дев був великий відданий і людина високої арійської культури. Він звернувся до лотосових стіб Гупала з благанням. Будь ласка, прийди до мого царства. Коли цар попрохав Господа піти до його царства, Гопал, що вже був зобов'язаний цареві за його віддане служіння, прийняв його молитву. Отож цар взяв божество Гопала і повернувся до катака. Завоювавши трон манікя, цар Порошот Тамдев відвіз його до Джаганатпурі і подарував Господові Джаганатці. Разом з тим, у катаці він запровадив регулярне поклоніння божеству Гопали». Коли божество Гопала встановили у катоці, цариця по рушатам Деви пішла на нього подивитись і з великою відданістю піднесла йому всілякі прикраси. Цариця мала дуже коштовну перлину, якою вона прикрашала крило свого носа. Вона захотіла подарувати її Гопалу і тому почала думати Якби в ніздрі божества була дірочка, я б могла віддати цю перлину йому. З цими думками, цариця поклонилась Гопалу і повернулась до свого палацу. Цієї самої ночі їй приснився Гопал і сказав У дитинстві моя мати проколола мені ніздрю, і з великими стараннями проділа в дірочку сережку з перлиною. Ця дірочка досі є в моїй ніздрі, і ти можеш продягнути в неї сережку, що ти мені хотіла дати. Побачивши цей сон, цариця розповіла про все чоловікові цареві. Тоді цар з царицею разом пішли до храму, взявши з собою перлину. Знайшовши дірочку в ніздрі Божества, вони вдягнули в неї сережку з перлиною і дуже втішені влаштували пишне свято. Відтоді Гопал перебував у місті Катак, і його стали називати Сакші Гопал. Так, ще читання Магапрабу вислухав оповідь про діяння Гопала, і він і його особисті відані були дуже задоволені. Коли ще читання Магапрабу сидів перед Божеством Гопала, всі віддані побачили, що він і Божество виглядають однаково. Вони мали однаковий колір шкіри і обидва мали велетенські тіла. Обидва були вдягнуті в шафран, і обидва були дуже серйозні. Відені побачили, що і господь читання Магабрабу, і Гопал випромінюють яскраве сяйво і мають очі, немов лотоси. Вони обидва були занурені в екстаз. І в обох обличчя скидались на місяць. Нітянанда побачив цю подібність божества копала і шийчатані Магапрабу, і поділився поміченим і звіданими. Всі вони усміхались. Так, з великою втіхою господь шитання Магапрабу провів цю ніч у храмі. Вранці, після церемонії Мангалаараті, він вирушив у дорогу. 140. Буваней Шарпате Джейчей Койло дергашан вістарі веренія Ченда Савриндаван. Філа Вріндаванда Стакур, у своїй книзі читання Багавата, яскраво змалював місця, які Господь відвідав дорогою до Бовонешвара. Пояснення. У читанні Багаваті Антя Канді, Шіла Вріндаван Дастакур, прекрасно змалював подорож Господа до Катака. Дорогою туди Господь відвідав місто Балігаста, відоме також як Балакатічаті. Зрештою, він прийшов до міста Богонешвор, в якому стоїть храм Господа Шіви Бгованешворський храм розміщений на відстані 8-9 кілометрів від Балакатічаті. Цей храм Господа Шіви згадано у Скандапурані в розповіді про сад Господа і про одне мангове дерево. Якось цар на ім'я Кашірадж захотів воювати з Господом Кришною і щоб отримати потрібну для цього могутність, звернувся по допомогу до Господа Шіви. Господа Шіву називають іменем Ашу Тоша, яке означає, що його легко задовольнити поклонінням без огляду на мету цього поклоніння. Задоволений своїм відданим він швидко дає своєму відданому будь-яке благословення, хоч би що той просив. Тому люди і схильні поклонятись Господу Шіві. Отож, Каширадж дістав допомогу від Господа Шіви. але в битві з Господом Кришною не тільки зазнав поразки, а й був убитий. Зброя, що її здобув кашірадж і що зветься Пашупата Астра, виявилась безсилою, і Кришна підпалив місто каші. Господь Шіва усвідомив, що його допомога кашіраджу була помилкою і попрохав у Господа Крішни пробачення. Господь Кришна благословив його. Подарувавши місцевість Екамра Канана. Згодом у цьому місці царі династії Кесарі заснували столицю і протягом багатьох століть правили звідси штатом Оріса. 141. Коли ще читання Магапрабу дійшов до Камалапура, Він омився в річці Бхаргінаді, залишивши свій посох Саннясі в руках господа Нітянанди. Пояснення. У читання Багаваті. Антяканда, глава Друга, сказано, що коли господь шичатання Магапрабу прийшов до Шибо Ванешора, він відвідав храм Господа Шіви, який називають Гупта Каші, прихований Варанасі. Господь Шіва зробив це місце святим, зібравши тут воду зі всіх місць прощі і створивши озеро Біндусаровар. Шичатання Магапрабу, з почуттям глибокої шани до Господа Шіви, омився в цьому озері. Задля свого духовного блага люди понині приходять до цього озера, щоб омитись у ньому. Це правда, що омитись там корисно навіть з матеріального погляду, бо це значно зміцнює здоров'я. Вода цього озера може вилікувати будь-які шлункові хвороби тих, хто в ній омивається і п'є її. Регулярні омовіння в ній, поза сумнівом, виліковують від нетравлення шлунку. Річку Баргі або Баргінаді. Після того, як у її водах омився Господь Чайтаня, стали називати Данда Вона тече за 9 кілометрів від Джаґанатпурі на північ від міста. Причина її перейменування пояснена далі. 142. Коли Господь читання Магапрабу зайшов до Капотешвари, храму Господа Шіве, нєтянанда Прабу, що пильнував посох Санясі. Поламав цей посох на три частини і кинув у річку Баргінаді. Згодом цю річку стали називати Данда Банга Наді. Таємницю саня з Данди, посуха Шичитані Магапрабу, пояснює Шіла Сарасваті Такур. Шичитані Магапрабу прийняв санясу від санясі Маєваді. Санясі Маєваді зазвичай носять тільки одну палицю чи данду. Скориставшись із відсутності Шичатані Магапрабу, Хіланітянанда Прабу поламав цю палицю на три частини і кинув у річку, що її стали називати пізніше Данда Банга Наді. У Саняси є чотири рівні Кутічака, Багудака, Гамса і Парамагамса. Санясі може носити посух тільки доти, доки перебуває на рівні Кутічака і Багудака. Однак, коли він піднімається до рівня Гамса чи Парамагамса і подорожує, проповідуючи вчення бакті, він повинен залишити посох санясі. Ши читання Магаправу це ши Кришна, Верховний Богособа. Тому сказано, ши Кришна Чайтання Радга Кришна -Наги Ання». Дві особи, Маті Радарані і Срі Кришна, поєднались у втіленні Ши Чайтанні Магаправу. Через те, вважаючи шитанню Магапрабу за надзвичайну особу, Господь Нітянанда Прабу не чекав, поки господь читання формально стане на рівень Парамахамси. Він вважав, що верховний богособа само собою перебуває на рівні Парамахамси, тож йому не потрібно носити Саняса Данду. З цієї причини, Ші Нітянанда Прабу поламав посух на три частини і кинув його у воду. 144 Побачивши здалеку храм Джаганати, шичатані Магапрабу впав в екстаз. Поклонившись храму в екстазі любові до Бога, він почав танцювати. Пояснення. Слово Деула вказує на храм, в якому перебуває Верховний богособа. Нинішній храм Джаганатпурі збудував цар Анангабіма. Історики вказують, що храм збудовано щонайменше дві тисячі років тому. За часів Шичатані Магапрабу. Невеликі будівлі довкола первозданного храму ще не були збудовані. Також, за часівший читання магапрабу, ще не було підвищення перед храмом. 145. У товаристві Господа Чайтані всі відані теж поринули в екстаз і, переповнені почуттями любові до Бога, танцювали та співали, ідучи битим шляхом. 146. Асикандиначепрабу Гункарагараджан Тіна крошапата гойласасрайоджан. Швидчатання Магапрабу сміявся, плакав, танцював, і в екстазі часто кричав і вигукував. Хоча до храму залишалось лише 9 кілометрів. Йому здавалось, що дорога стала завдовжки в цілу тисячу. Пояснення. Коли ще читання Магапрабу поринав в екстаз, одна мить йому здавалась десятьма роками. Побачивши здалеку храм Джаганатхи, Господь поринув у такий екстаз, що дев'ять кілометрів йому здались багатьма тисячами. Йдучи так далі й далі, Господь нарешті дійшов до місця, яке називається Адхаранала. Прийшовши туди, він проявив зовнішню свідомість і заговорив до Ші -праву. Пояснення. При вході до Джаганатпурі є міст із 18 арками, який називається Адхаранала. Атхара означає 188. Коли господ читання магаправу. Повернувся до зовнішньої свідомості, він попросив господа Тінанду прабу. Будь ласка, дай мій посох». Тоді нітянанда Прабу відповів: Він розламаний на три шматки. Нітянанда Прабу сказав. Коли ти в екстазі падав, я ловив тебе, але ми обоє впали на посох. Під нашою вагою посох зламався, де ті шматки поділися, я не можу сказати. Звичайно, те, що твій посох зламався, мій гріх. Ти можеш тепер покарати мене за це, як вважаєш за належне. 152 Сунікітчю магапрадукка пракасіла і шаткрудакорі кічокогітелагіла. Почувши розповідь про те, як зламався посох, Господь трохи засмутився і дещо розгнівано заговорив Пояснення! Ші Нітянанда Прабу вважав, що господь читання магапрабу не мав ніякої потреби приймати санясу, тому він звільнив Господа від тягаря посуха. Ші читання магапрабу проявив гнів, тому що він хотів показати всім іншим санясі, що їм не слід залишати посух до того, як вони досягнуть рівня парамохамси. Розуміючи, що передчасна відмова від посуха може стати відступом від релігійних засад. Читання магапрабу захотів сам нести його. Однак нітянанда прабу поламав посух. Читання магапрабу через це зовні дещо розгнівався. У Баґадгіті 3.21 сказано «Яд-яд-а-чараті-ше-штас-тат-тат-ей-вей-таро-уджен-ага» що роблять великі люди, решта наслідує. Шри, читання магапрабу хотів діяти строго за ведичними засадами, щоб не погубити недосвідчених неофітів, які намагаються наслідувати Парамахамс. 153. Чале анімора, сабе Гіта койла, сабеданда дана чіла Тагана ганаракіла. Читання Магапрабу сказав. Всі ви зробили мені добро, привівши до донілачили. Однак моїм єдиним майном був цей посох, і ви його не зберегли. Тож ви всі йдіть побачити Господа Джаганатху переді мною чи за мною, я з вами не піду. 155. Мукунда Дата сказавши читання Магапрабу Мій Господи, іди вперед, а всім іншим дозволь іти позаду. Ми не будемо йти з тобою. 156. Тоді ще читання магаправу пішов дуже швидко поперед усіх інших віданих. Ніхто не міг збагнути справжні наміри двох господів. Читані Магапрабу та Прабу. 157. Віддані не могли зрозуміти. Чому Прабу зламав посух. Чому шитання Магапрабу дозволив йому це зробити. І чому, дозволивши це, читання Магапрабу розсердився. 158. Данда бангаліла ей парамагамбіра сейбуджедунгарпаде джанрабактидира. Ця розвага зі зламаним посухом дуже глибока. Зрозуміти її може тільки той, чия відданість повністю зосереджена на лотосових стопах обох Господів. Пояснення. Той, хто розуміє справжню природу Чатані Магапрабу і ширіння тянандипрабу, може зрозуміти їхні особистості і причину, через яку був зламаний посух. Усі попередні ачарі, відчуваючи натхнення, повністю присвятити себе на служіння Господеві, Залишали прив'язаність до матеріального життя і приймали посух, що означає цілковиту посвяту розуму, мови та тіла на служіння Господеві. Шичатання Магапрабу прийняв регулівні засади зреченого стану життя. Це цілком ясно. Однак на рівні Парамахамси не потрібно мати данду посух, а шичата магапрабу безсумнівно перебував на рівні Парамахамси. Однак навіть парамахамси, як шичата Магапрабу та його довірені віддані. Неухильно дотримуються регулівних засад, щоб показати, що кожен повинен наприкінці життя прийняти санясу і цілковито присвятити себе служінню Господові. Воістину, така була мета Господа Четанні магапрабу. Нітянанда Прабу його вічний слуга вважав, що Четанні магапрабу немає потреби носити посух і щоб. Проголосити всьому світові, що шитання Магапра був вищий за всі приписи, він розламав посох на три частини. Так шила Бахтісіданта Такур пояснює цю гру, що зветься Данда Бханга Ліла. 159. Велика слава Господа Гопала, що дуже милостивий до браманів. Історію про Сакші Гопала розповів Нітянанда Прабу, а Мага Прабу вислухав її. Пояснення. В історії про Сакші Гопала слід відзначити чотири повчальних моменти по-перше, божество арча ші Гопала вічно є сад -чід Ананда віграха, тобто трансцендентна форма Господа. По-друге, божество вище за матеріальні явища. Воно втверджує реальність трансцендентних принципів. По-третє, ставши браманом, можна піднятись на трансцендентний рівень, але навіть бувши браманом, треба строго дотримуватись регулівних засад. Нарешті, по четверте, господа Срікришну називають браманння поклоняючись йому віршем. Намо Брамманья Девая, Го Брамманья Хитая Ча, Джагаддитая Кришная, Го Виндая, Намо Намага. З цього випливає, що відданий, перебуваючи під захистом Кришне, само собою перебуває на рівні Брамана. Такий Брамана не підвладний ілюзії. Це істина. 160. Срадда джукта гоя іга сунеджей джан, ачіре мілає лає таре гопала чаран. Той, хто з вірою та любов'ю слухає цю оповідь про Господа Гопала, за дуже короткий час досягне лотосових стіп Господа Гопала. 161. Шірупа Рагонадападе Джара Аша Чайтанечам Ртакоге Кришна даса, молячись при лотосових стопах, Шірупи та Шірагонати, завжди прагнучи їхньої милості. Я Кришнадас, розповідаючи читання Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бактіведанти до «Ши читання чарітамріти мад'ялили п'ятої глави, що описує діяння Сакшігопала.